Порожнє небо і масове приземлення. Десятки пасажирських літаків нині стоять не на злітці, а у відстійниках. І їхні двигуни час до часу запускають, але літаки навіть не викочуються на смугу. Небо через карантин у світі закрите. За найбільш обнадійливими прогнозами полишають вони литовище не раніше серпня, а то й вересня. Що відбувається з ними нині, бачила Вікторія Ніконенко. Такої суцільної, я не побоюся навіть сказати, моторошної тиші аеропорт Бориспіль не чув, мабуть, ніколи. Чутно лише, як дме вітер та поодиноких пташок. А от ці залізні птахи не здіймалися в небо вже понад місяць. І наразі досі невідомо, коли вони полетять знову. Літаки на карантині. Теж сидять удома і носять маски. Ось такими стрічками техніки заклеїли Боїнгам всі сенсори, а сумними смайликами затулили двигуни. Бо пташки дуже полюбляють вийти в гнізда, мушки якісь там полюбляють залазити в якісь отвори. Отже, це все необхідно ізолювати, закрити. Нині авіакомпанії оголосили про стій. Персонал пішов у вимушену відпустку. Ризикують усі – і пасажири, які вже мають якісь квитки у майбутні подорожі, і авіакомпанії, яким наразі доводиться балансувати на межі. Адже за ось таку ізоляцію літаків на литовище теж доводиться платити. Один місяць простоя стоїв би компанії 14,5 мільйонів доларів. Сьогодні ми тратимо в місяць значительно менше за счет тих договоренностей, які у нас є. Картинка у найбільших світових аеропортах не надто відрізняється від української. Навіть паркувальних місць вистачає далеко не усім. У деяких аеропортах літаки розміщають просто на злітних смугах. Зараз самоліти сплять. Раз на тиждень залізних птахів пробуджують лише інженери. Вони мають робити все, щоб літаки остаточно не прикипіли до бетонки рідного аеропорту. Періодично провертати коліса туди-сюди, щоб вони не стали, як кажуть, квадратні. Запускати двигуни. Проте усі ці заходи поки що для короткотермінового зберігання, а це до 90 діб. Що буде далі, невідомо. Однак про це і думати не хочеться. Для літака не літати набагато гірше, ніж літати. Дуже багато відмов може з'явитися. Єдині, хто досі регулярно здіймається в небо – вантажні літаки. Для них роботи побільшало. Тож під такі перевезення компанії віддають навіть пасажирські борти. В одній з українських авіакомпаній у летючі вантажівки перепрофілювали два велетні – Боїнги 767, які можуть долати відстані 11 тисяч кілометрів. В іншій – ось цей, 737-й. Щоб законсервовані літаки знову розправили у небі свої крила, після зняття карантину знадобиться щонайменше кілька днів. Техніки будуть перевіряти всі системи, однак коли це станеться, точної відповіді не готовий дати ніхто. Я думаю, реалістичний сценарій – це август-сентябрь місяць. Для авіакомпанії потеря літнього періоду, коли зароблюються гроші, дуже болезненна. Тобто ми будемо тепер сподіватися вже на літо 2021 року. Пережити карантин з меншими втратами українському авіабізнесу могли б допомогти кредити від держави. Проте на таку допомогу лише очікують. Вікторія Ніконенко, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2.